Добрий вечір, 21-го столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкало. І далі про таке. Забудова без документів і попри протест на Крістеровій гірці знову почали встановлювати будівельний паркан. Мешканці перекривали Вишгородську. Туман чи токсини, чим дихали кияни протягом тижня і наскільки це небезпечно. Земля за захист України. Під Києвом родини воїнів, полеглих у війні з Росією, отримали ділянки. Перевірити серце, нерви або щитовидку. На Троєщину з'їхались вузькі спеціалісти, щоб провести День здоров'я. Чи є попит на безкоштовні медичні послуги? Еліна Світоліна за крок до захисту титула. Українка вийшла у фінал. Хто буде суперницею? Кількість постраждалих під час ДТП з пасажирським автобусом на Хмельниччині в суботу 2 листопада зросла до 13 осіб, у тому числі 13-річна дівчинка. Станом на 15-ту годину у Кам'янець-Подільську лікарню були доправлені 13 постраждалих, 12 жінок різного віку і водій транспортного засобу. Одна із травмованих перебуває у важкому стані. Нагадаю, ДТП з рейсовим автобусом сталося близько 11-ї години ранку на околиці села Довжок Кам'янець-Подільського району. Автобус рухався маршрутом Залісся-1 Кам'янець-Подільський, з'їхав у кювети і перекинувся. Потерпілих доставили в районну лікарню. За попередньою інформацією, у машини заклинило колесо, але остаточні причини встановлять після експертизи. Кияни проти забудови парку «Крістерова гірка». Біля кінотеатру Шевченка пройшла акція протесту. Мітингувальники перекрили рух транспорту на вулиці Вишгородській. Організатори акції заявляють, що парк готують під забудову, незважаючи на протест тисяч киян. У суботу забудовник знову зайшов у парк, поставили паркан і збираються копати ями під фундамент і заливати бетон. При тому, що у забудовника немає повного пакету документів, зокрема, відсутні будівельний план і план благоустрою, зазначили ініціатори акції. Боротьба киян за парк «Крістерова гірка» триває вже більше 2 років. Цей мітинг приніс і несподівану користь. Під час акції протесту на площі Тараса Шевченка мітингувальники та правоохоронці виявили п'яного водія. Киянин ледь не наїхав на людей, за що отримав трохи терену в авто. Коли підійшли правоохоронці, то почули різкий запах алкоголю від кермувальника, а також побачили відкритий джентльменський набір – віскі, кола та нарізочка. П'яний суто формально задув драгер, той показав, що чоловік на підпитку, і протокол оформили на місці. Вранці п'яні водії розтрощили 5 автівок. Аварія сталася вночі на проспекті Перемоги неподалік від станції метро Житомирська. Нетверезий водій «Мерседеса С-класу» зіткнувся з бусом «Мерседес Віано», а потім ще й накинувся на водія 2-ї автівки з претензіями, що той надто повільно їхав. Свою автівку він залишив на узбіччі. Поряд зупинилися ще 2 автомобілі – «Рено» та «Фольксваген», водії яких намагалися розборонити бійку. І в цей момент у них на швидкості влетів БМВ, водій якого теж виявився п'яним. Машину він залишив на місці, а сам поїхав звідти на таксі. Розбирати автотрощу патрульним довелося до 7-ї ранку, і винуватців ДТП розшукували. У київському нічному клубі співробітник до смерті побив відвідувача. Нападника затримали. 25-річний потерпілий відпочивав у нічному клубі, де у нього стався конфлікт зі співробітником закладу. На вулиці словесна перепалка переросла у бійку, внаслідок якої хлопець отримав смертельну травму. Він помер у лікарні, куди його шпиталізували після інциденту. Вбивцею виявився 23-річний іноземець. Йому повідомили про підозру. Чоловікові загрожує до 10 років тюрми. Прогін Шулявського шляхопроводу біля корпусу більшовика тепер у 1,5 рази більший. Будівельники це називають терміном укрупнення, коли до однієї частини підмонтовують наступні блоки. Після завершення укрупнення конструкцію змонтують у проєктне положення. Вона стане продовженням встановленого прогону над проспектом Перемоги, повідомив перший заступник голови КМДА Микола Поворозник. Зараз на об'єкті працюють 12 одиниць техніки, 74 працівники. Будівельники розпочали робити земляний насип до шляхопроводу з боку вулиці Гетьмана.
Збирають і армують залізобетонні конструкції підпірних стін, монтують опалубки. Також розпочали врізати газові труби оновленої ділянки системи, що пролягає під шляхопроводом. Тож газопостачання прилеглих об'єктів на деякий час призупинять. Токсичний смог, який тиждень тримався у Києві, став топ-темою для обговорення у соцмережах. За даними телеграм-боту «Індекс якості повітря», у Києві особливо важко дихати було на Оболоні, Воскресенці, Позняках та Святошині. Там показники коливалися від 130 до 155 одиниць, а це втричі перевищує норму. Наш журналіст Арман Лазарян з'ясував, чого у цій проблемі більше – звичайного туману чи небезпечних речовин, і чи зможе це повторитися знову. Експерти в сфері екології називають кілька причин високого рівня забруднення столичного повітря. Викиди автомобільного транспорту, вони є весь час. Викиди в атмосферу промислових підприємств, вони є весь час. Додається восени викиди ТЕЦ, які працюють на вугіллі, і це додаткове забруднення. Також серед факторів забруднення восени додається спалене листя і пожежі на торфовищах. Горить не просто біологічна маса, а там горить трава, там згорають якісь залишки побутових відходів, які знаходяться в приміській смузі, там в лісополосах і таке інше. І головне, потім ця пожежа переміщається на глибину, коли починає от ця біологічна маса тліти, і вже немає поверхової пожежі, але продовжує виділятися оцей чадний газ і разом з токсичними речовинами. Але найбільшу загрозу для життя киян становлять великі підприємства та автотранспорт. Топ-чинники, по-перше, це різні металургійні і хімічні підприємства. По-друге, це ТЕЦ. І по-третє, це авто. Одна Дарницька ТЕЦ за сутки викидає там, ну, десятки тонн. Ну, скільки треба спалити взагалі листя, щоб порівнятися хоча б з Дарницькою ТЕЦ? Енергетика та промисловість виділяють найбільшу частку всіх забруднюючих речовин в Україні – більше 60%. У Києві транспортні засоби є причиною майже 90% всіх небезпечних викидів. Найбільш забруднюють повітря столиці та створюють постійний смог приватні автомобілі. А це 80% усіх небезпечних викидів у місті. Щороку середньостатистична автівка викидає в атмосферу 700 кілограмів чадного газу, 40 кілограмів діоксиду азоту та 230 кілограмів твердих дрібнодисперсних часток. Один вантажний автомобіль середньої вантажопідйомності забруднює атмосферне повітря на 2,5-3 кілограми свинцю на рік. Особливо восени це видно неозброєним оком. Екологічний стан в столиці погіршується через погодні умови, які, власне, створюють смог. Він, за словами екологів, перед зимовими морозами може повторитися ще декілька разів. Якщо б туман десь там, скажімо, в лісі, то це просто романтична ситуація. Якщо він в місті, то це смог. Бо смог – це сполука тумана і забруднюючих речовин, які наші підприємства та авто викидають в атмосферне повітря. І це зовсім не означає, що загроза криється в одному лише смозі. Усі ці речовини, які розкриваються в густому тумані, не так концентровано, але існують в повітрі завжди. І ми цим дихаємо, просто не бачимо. Сумуємо докупи, отримуємо цілий букет отрути. Наднормові викиди у поєднанні з невпинним смогом становлять пряму загрозу для людського життя. Найбільшою проблемою в нас є дрібнодисперсний пил. Це PM-часточки 2,5 та 10. Вони настільки дрібні, що вони не утримуються в легенях і прямісінько йдуть в кровотік, і є загрозою для судин, тобто викликають з часом інсульти і серцеві напади. І цікаво, що в нашій країні держава не вимірює ці найнебезпечніші речовини. Особливо страждають від смогу астматики, літні люди та діти. Їм екологи радять при першій нагоді виїжджати за межі столиці. Єдиний спосіб захиститися, якщо ти не виїзний – терпіти. Бо навіть аптечні маски, що нібито мали захистити людей від отрути, в реальності взагалі для цього не придатні. Це мертвому припарка, така прислів'я, нічого вони не дають. Розумієте? Ну, якщо це просто люди не знають хімію, фізику. Ну, якщо це газ, ну як може газ затримати марлєва пов'язка? Ведь ми дихаємо, кислород іде, іде. Якщо йде кислород, значить іде углекислий газ, розумієте? Якщо ми можемо купити собі воду, якщо ми можемо обрати їжу, яка вирощена в екологічних умовах, то купити собі повітря ми не можемо. Арман Лазарян, Володимир Плішаков, Андрій Гегеля, телеканал Київ.
Суд обрав для народного депутата з групи «За майбутнє» Ярослава Дубневича запобіжний захід у вигляді застави у 100 мільйонів гривень. Вищий антикорупційний суд відмовив прокурорам у застосуванні запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Для внесення застави у Дубневича є 5 днів. Підозрюваний носитиме електронний браслет протягом досудового розслідування. Дивувало рішення суду? Чи? Дивувало, тому що рішення судді є навіть більше, чим прокурор, чим просила прокуратура. Але прокуратура просила тримання під вартою. Ви задоволені знаю, таким рішенням? Знайти 100 мільйонів. Ви задоволені таким рішенням? Не задоволені. Чому ви не задоволені? Ви ж не буде велика застава. Нагадаю, цього тижня Верховна Рада підтримала подання на притягнення до кримінальної відповідальності, затримання і арешт Ярослава Дубневича 31 жовтня. Йому приписують тиск на керівництво «Укрзалізниці», яке мало закупити стрілочне обладнання за завищеними цінами, що призвело до збитків у сумі понад 93 мільйони гривень. Народний депутат Богдан Яременко опублікував заяву про звільнення, але поки її не подаватиме. У документі голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики просить спікера звільнити його з посади за власним бажанням. Водночас дата на документі не проставлена, лише вказано листопад 2019-го. Нагадаю, Яременко цього тижня потрапив у скандал через переписку і торги з повією прямо на засіданні парламенту. КВНщики при владі, чи дійде процедура імпічменту американського президента до фіналу і чи всі столичні школи мають камери спостереження? Про все це в неділю 3 листопада в СТН Тижневику о 21-й. СТН Тижневик. Дивіться цієї неділі. Імпічмент наближається. Питання стоїть на кону сьогодні. Хто все-таки буде президентом? І для цього використовується весь інструментарій дискредитації того або іншого кандидата. Конгрес Сполучених Штатів ще на крок наблизив імпічмент американського президента. Трамп каже, це полювання на відьом. Українська влада оновлюється. Хто з КВНщиків прийшов на зміну політикам? Прохідний двір. Чи в безпеці київські школярі? Ми б хотіли закрити двері шкіл, але тут виникає величезна тривожність у наших батьків, які говорять, що якщо від нас закриваються, то від нас чогось приховують. Журналісти Тижневика з легкістю потрапили в столичні школи. Пригоди українців в NBA. Happy birthday to me. Як українському баскетболісту стати зіркою в Америці, а американському – в Україні? Цієї неділі о 21.00 на телеканалі «Київ». СТН Тижневик. Не пропустіть! Для мешканців Троєщини сьогодні влаштували День здоров'я. До районного консультативно-діагностичного центру приїхали фахівці з різних медзакладів столиці. Люди могли проконсультуватись та за потреби отримати направлення на більш детальні обстеження. Чи багато захотіли перевірити своє здоров'я, бачив Вадим Ярошенко. Попри вихідний день, у консультативно-діагностичному центрі Деснянського району незвично людно. На огляд до медиків троєщинці прийшли від самого ранку. Була об'ява в інтернеті, що приймають лікарі з центрів міста Києва. Ну, я вирішила прийти на консультацію, мені потрібно до ендокринолога. Тут написали, що лікарі з таких центрів різних. Ну, я вирішила, що воно буде не зайве. Вирішили, маючи вже на руках менші дослідження, прийти до лікаря, проконсультуватися, почути думку ще лікарів, не тільки лікарів Деснянської лікарні. Розумію чудово, що потрібна не тільки думка одного лікаря, а принаймні для себе двох-трьох лікарів. І звідти вже будемо далі стартувати, що лікувати. А проконсультуватись було в кого. Під одним дахом зібрали фахівців з різних медзакладів столиці. Тут неврологи, кардіологи, кардіохірурги, нейрохірурги, офтальмологи, травматологи, ендокринологи та інші. Сьогодні у нас працюють фахівці консультативно-діагностичного центру Деснянського району, Олександрівської лікарні, Київської міської клінічної лікарні номер 1, номер 6, клінічного ендокринологічного міського центру. Медики не лише проводили огляд пацієнтів та дивилися попередні результати досліджень. Щоб уникнути ускладнень,
людей направляли на більш детальне обстеження, зокрема серця та щитоподібної залози, сечостатевої системи та судин. Ми виявляємо патологію під названням ІБС, ішемічна болезнь серця, стенокардія, яка требує дальнейшого рішення питання. Тобто ми відбираємо пацієнтів для проведення коронарографії, яка робиться зараз в Олександрівській лікарні безплатно, з послідуючим, наприклад, стентуванням, якщо це потрібно. Бажано взагалі раз півроку перевіряти функцію щитоподібної залози і проводити УЗІ. От, тому що новоутворення щитоподібної залози, вони ніяк не проявляються, якщо вони невеликих розмірів. А мікрокарциноми можна зараз виявити на ранніх етапах, коли вони ще не дали метастази. От, і ефект лікування буде набагато більший, набагато ефективніший. У бажанні отримати фахову консультацію люди звертались до кількох спеціалістів одразу. Черги біля кабінетів довго не затримувались, тож можна було встигнути всюди. Я вже до ендокринолога зверталася і до сосудистого хірурга. Дуже гарні доктора прийшли до нас, дуже вічливі і дуже уважні. Сьогодні так взагалі, я не знаю. Безкоштовні огляди медиків періодично влаштовують в районах міста. Графік днів здоров'я розміщують на сайті КМДА. Вадим Ярошенко, Олег Мартинюк, телеканал Київ. 77 учасників бойових дій отримали землю під Києвом. Ділянки по 2 гектари виділили у Білоцерківському та Фастівському районах. Сертифікати на землю сільськогосподарського призначення рідним загиблих вручила Всеукраїнська асоціація учасників бойових дій. Більше розкаже Оксана Цибуля. Сертифікат на землю у Білоцерківському районі отримує пані Світлана, дружина полеглого Юрія Литвинського. Її чоловік загинув під час першого штурму в Іловайську 10 серпня 2014 року. На війну 46-річний полковник запасу пішов після участі в Революції Гідності, служив у батальйоні «Донбас», був заступником командира з озброєння. Звичайно, без чоловіка жити важко. У нас є син, який дорослий. У чоловіка залишилися батьки. Матері 75 років, батькові 81 рік. Обоє батьків хворі на рак. І ця хвороба почала прогресувати якраз після, значить, загибелі сина. У власність земельну ділянку жінка отримала лише на 5-й рік після смерті чоловіка. 2 гектари землі сільськогосподарського призначення під Києвом у неї орендуватиме фермер. За це жінка матиме додаткову копійчину на проживання. Я спробувала шукати особисто землю, під'їжджала в деякі сільради Київської області, але скрізь мені відмовляли. Я вже полишила цю спробу. А потім от асоціація якраз запропонували хлопці свою допомогу. Оформленням документів та пошуком вільних земельних ділянок для 70 родин загиблих учасників АТО займалась громадська організація Всеукраїнська асоціація учасників бойових дій та Київська міська спілка ветеранів АТО. На жаль, в Київській області зараз проблема знайти земельні ділянки, але в першу чергу ми забезпечуємо сім'ї загиблих. Ми розуміємо, що людина, яка проживає в Києві, і якщо вона отримала десь в Фастівському районі земельну ділянку, знайти її фермера і заключити договір, це буде складно. Тобто ми вже, скажімо так, робимо це все під ключ, ми заходимо в фермера, який бере в оренду цю земельну ділянку. На черзі ще сотні родин загиблих військових, для яких поки шукають вільні земельні ділянки. Ймовірно, не всі зможуть отримати наділи під Києвом. Оксана Цибуля, Олександр Гончаренко, телеканал Київ. Другий день працює оновлений вестибюль станції метро «Святошин» і перехід, який з'єднує його з виходами до електричок. Що там після ремонту і чи стало зручніше користуватися станцією, перевірила Катерина Бенько. Пенсіонерка Тетяна на станцію метро «Святошин» часто їздить за покупками на ринок. Жінка каже, на відкриття оновленого переходу чекала з нетерпінням. Настільки було неудобно обходити, а пенсіонерам це дуже складно. А так виходить, що відкрили і удобно настільки. І розв'язка транспорту, так що прекрасно, молодці. А Денису до вподоби те, що біля станції провели благоустрій території. Стало менше варіків. Було багато мусора. Стало намного більш чище. Но виход з метро став намного комфортніше. І це радує, тому що удобніше намного ходити. У самому вестибюлі виклали тактильну плитку, встановили вказівники, оновили покриття підлоги, стін, даху та встановили нові двері на вході. В другому вестибюлі метро станції «Святошин» встановили 2 підйомника та ліфт. Зараз ми спробуємо ним скористатися. Я
другий поверх. Ліфт підіймає на другий поверх, і, до речі, це дуже зручно. Ліфт облаштували для зручності пересування людей з інвалідністю та пенсіонерів. Щодоби станцією метро «Святошин» в середньому користуються близько 35 тисяч пасажирів. Катерина Бенько, Олег Мартинюк, телеканал «Київ». У Києві рятують травмовану лань. Минулої ночі на околиці Вишгорода автомобіль збив тварину і зник з місця ДТП. Лань з відкритим переламом рятувальники відвезли до лікарів. Зазвичай при таких травмах диких тварин присипляють. Але команда порятунку тварин знайшла клініку, яка відгукнулася на заклик диспетчера і взялася за реабілітацію звіра. Провести операцію погодилися головний лікар Київського зоопарку Інна Васильківська, а прихистили лань у притулку для диких тварин. «Відчуй китайське мистецтво на дотик» в Національному музеї історії України відкрилася виставка кераміки китайської культури Яншао. Експозиція має назву «Шлях розписаного посуду. Ранні контакти до появи шовкового шляху». Оригінали робіт надто крихкі, тому на виставці представили понад півсотні копій. Їх не заховали під склом, тож відвідувачі можуть взяти посуд до рук і добре роздивитися. До речі, науковці виявили схожість між розписами посуду яншанської та трипільської цивілізації. Тож припускають, що спілкування між Китаєм та Заходом виникло ще 5000 років тому. Схожість в орнаменті, в формах, розмальовках самих посуду і різних фігурок. Геометричний орнамент, це і рослинний, все це дуже схоже. Можна сказати, що це було якийсь точно контакт, якісь вони спілкувалися, але в яких в науковій літературі є така гіпотеза культурна дифузія. І це якраз говорить про те, що можливо в спілкуванні якесь було. Фортепіанний концерт на свіжому повітрі могли послухати усі охочі сьогодні у парку між двома переправами – пішохідним і пішохідно-велосипедним мостами. Зворушливе відео надіслав один із наших постійних глядачів. Те ж саме може зробити кожен охочий. Надсилайте ваші цікаві відео через емейл або месенджер у Фейсбуці на сторінці каналу, і його побачать не лише ваші друзі, а й усі глядачі телеканалу в Києві, в Україні, в Європі і навіть у Канаді. Спритність та вправність сьогодні в українському домі розпочалися дводенні змагання зі складання головоломок. Демонстрували майстерність в Києві близько 300 учасників з різних куточків нашої держави, а також представники з Білорусі, Польщі та навіть Індії. Вікова категорія учасників різна від 5 до 43 років. На швидкість вони збирають кубики Рубіка різних розмірів та форм. І різними методами – двома руками, однією, ногами і навіть наосліп. Такі змагання в Україні є наймасштабнішими, проводять їх удвічі на рік. Можна показати свій результат на змаганнях, прям як на спорті. Як якщо ти, наприклад, граєш у футбол, у тебе є змагання, і ти можеш виграти, і так само, як у кубіку Рубіку. Я займаюся приблизно 3 роки. І мій рекорд 27 секунд. Найшвидше збирають у нас там національні рекордсмени, це хлопці, яким там по 15-17 років. От, збирають кубики за 6 секунд, за 5 секунд. 3 листопада у столиці очікуються пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Про це повідомили в Українському гідрометцентрі. Управління з питань цивільного захисту КМДА закликає мешканців міста бути обережними та дотримуватись основних рекомендацій під час сильного вітру. Не ходити під деревами, рекламними конструкціями та старими балконами, уважно обирати місце для парковки та зачиняти вікна у квартирах. Наш проєкт «Погода від народу» продовжує показувати учасників відбору ведучого. Якою буде столична погода в неділю, розповість Анна Безменова. Завтра, 3 листопада, стовпчики термометрів в день показуватимуть плюс 14 градусів. Так-так, вам не почулося, плюс 14 градусів. Тож, якщо ви рахували дні до наступного літа, обнуліть свій календар. Беріть всю родину і виходьте на прогулянки містом. Але майте на увазі, що ввечері температура трохи знизиться до плюс 9 градусів. Синоптики обіцяють в день невеликий дощ, тому раджу взяти з собою парасольки або маленький дощовичок.
Вітер не стане вам на заваді. Він буде північний від 5,5 до 6 метрів на секунду. Післязавтра, 4 листопада, в мене день народження. Якщо чесно, за мої 18 років я не пам'ятаю жодного разу, коли по листопаді було так тепло. Тому користуйтесь можливістю, гуляйте, дихайте та любіть один одного. До нових зустрічей на телеканалі «Київ». Наразі у мене все, але команда столичних новин продовжує для вас шукати нові повідомлення. Далі ефір продовжить Євгенія Золотоверха з новинами спорту, тож не перемикайте. В ефірі «Спорт». Мої вітання. Еліна Світоліна. За крок до повторення торішнього тріумфу українська тенісистка знову вийшла до фіналу підсумкового турніру. Нагадаємо, що наразі вона є чинною переможницею. В одній і другій фіналу Світоліна здолала швейцарську тенісистку Белінку Бенчич. Протягом матчу Еліна встановила особистий рекорд, зробила 16 ейсів і під час другого сету вдалася в знаки проблеми зі здоров'ям швейцарки. Під час тайм-аутів вона кликала до себе лікаря. Зрештою, у третьому сеті за рахунку 1-4 на користь Світоліної Бенчич відмовилася продовжувати боротьбу. Тож рахунок 7-5, 3-6, 1-4. Еліна Світоліна у фіналі зустрінеться із першою ракеткою світу, австралійкою Ешлі Барті. Це останній турнір у цьому сезоні і завтра остання гра. Фінал буде непростим, але я зроблю все, щоб знову підняти кубок над головою. Два матчі української прем'єр-ліги сьогодні відбулися в Україні. Так, «Шахтар» фактично резервним складом розгромив на виїзді «Карпати». У старті з постійного складу загірників вийшов Тарас Степаненко. Загалом же протягом матчу були задіяні 7 гравців віком до 20 років. Забивали Борячук, Коваленко та ТТ. В іншому матчі «Десна» мінімально перемогла «Ворсклу». І непереможний український боксер-професіонал Владислав Сіренко повернувся з Німеччини зі своїм черговим титулом і готується до підкорення нових вершин. В середині жовтня у бою за пояс чемпіона Євразії за версією нової організації Eurasian Boxing Parliament він вже у першому раунді нокаутував італійця Ді Берардіно, але при підготовці до поєдинку Влад провів 110 раундів спарингів. А тому певний час для відновлення потрібен. EBP пояс, який він виграв, активно співпрацює з авторитетною IBF. І тепер Сіренко має увійти до топ-15 її рейтингу. Це відкриває перед ним нові виклики. І вже досить скоро ми знову побачимо Сіренка у рингу. Якщо в кінці цього року, то я думаю, що це буде просто рейтинговий бій. А якщо наступний рік, то я буду захищати титул, який я виборов у цьому бою, тому побачимо. Але про суперників ми маємо дуже багато варіантів, з ким би ми хотіли побоксувати, хто би міг дати мені хороший бій, щоб розвинути свої вміння в цьому бою. Ну, а в Києві боролися за перехідний кубок виклику. Відбувся фінальний етап 8-ї Київської міської спартакіади «Здоровий киянин». Це саме та стадія, куди потрапляють найкращі команди міста завдяки здобуткам, зібраним протягом сезону. Змагання, які традиційно організовані Департаментом молоді і спорту КМДА та ФСТ «Спартак», проходили у 7 видах спорту. Вони об'єднали 18 команд, які вправлялися у футзалі, стрітболі, волейболі, гирьовому спорті, армспорті, настільному тенісі, а також у шахах. Переможці та призери визначалися як в особистому, так і в командному заліках. До того ж, у кожному виді окремо. Команда-тріумфатор, яка отримає кубок виклику, визначиться вже завтра. Такі спортивні мероприятия дуже хорошо корпоративний дух підтримує. Команда, когда вот спортсмены одной команды выступают, мы поддерживаем друг друга, не даем расслабляться. Это как бы венец той всей работы, что велась за целый рік.
були відібрані самі кращі команди, які приймали участь. У нас порядка 60 команд на протязі року приймають участь у спартакіаді «Здоровий киянин», які представляють найкращі колективи серед медицини, освіти, зв'язківців, комунальників міста Києва. Тобто це найкращі команди, найкращі компанії, які зарекомендували себе на протязі року. Цей тиждень, ой, який багатий на різноманітні спортивні події, головна, звісно, перемога «Динамо» над «Шахтарем» у Кубку України. Завтра про футбол і не тільки. Усе найцікавіше розкаже в програмі «Тижневик спорт» наш Руслан Свірі. Не буде він не сам. Гостем студії стане футбольний експерт Святослав Сирота. Тож точно буде цікаво, не пропустіть. А я кажу вам, наразі це все. До зустрічі.